Здоровенькі були й любі глядачі. Квашення – це дуже давній спосіб зберігання овочів та фруктів з корисним результатом для здоров'я. А квашені огірки – це один з найпопулярніших квашених продуктів серед українців. Вони можуть бути як в ролі повноцінної закуски, так і додаватися в якості складників до деяких страв. Про них пізніше. У нас на каналі вже є відеорецепти квашених буряків, капусти та помідорів. А в цьому відео прийшов час і для цієї хрумкотливої української смакоти. І ще у відео подивимось на стан цих огірків в кінці зими. Не забувайте доповнювати відео коментарями та ділитися своїми способами квашення. Це допомагає розвивати український контент. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал «Наші Бесаги». Ми тут колекціонуємо різноманітні смаки та рецепти української їжі. Отже, нам потрібні огірочки, ті самі гарбузові сини й дочки. Беремо тверді, не гіркі, всередині не пусті. Хоча кожний огірок ми надкушувати для перевірки не будемо, але один рандомний розламаємо на пробу для заспокоєння душі. Непоганий попався. Сподіваємось, що такі будуть всі. Для заквашування огірки можуть бути різних розмірів. Зазвичай беремо городні, або свої, або коли ціна на них падає і на базарі з'являються у великих кількостях огірки від місцевих господарів. Перед закладанням в банку огірки замочуємо на 2-3 години. Поки огірки замочуються, робимо обхід саду та городу. Нариваємо листків з вишні, де народжується зазвичай начинка для вареників. Переходимо на кущ смородини. На городі знаходимо кріп та підкопуємо хрону. Йдемо до місця, де є часник. Також для нашого рецепту потрібне листя дуба. Якщо дуби вдома не ростуть, то тут потрібно підключати прогулянку в місця, де вони є. Рецепт такий, що огірки ще не їсте, а вже бонуси для здоров'я отримуєте через фізичну активність. Далі огірки промиваємо у кількох водах. Ще одне важливе завдання – це огірки перебрати, щоб відловити ось таких поганців. Вони нам такі в банках не потрібні. Зелені хвостики відрізаємо, коричневі відриваємо рукою. Вони нам теж не знадобляться. Також під час миття огірків можемо промити листя вишні та смородини. Не забуваємо листя хрону. Листя дуба. Далі підготовлюємо додаткові наші складники. Чистимо часник. Миємо хрін та теж чистимо. Квасити овочі можна в більших ємностях – бочках, діжках, відрах. Чи невеликими порціями в менших ємностях – в банках різних розмірів. В даному випадку це 5-літрова банка. Спочатку в банку закладаємо кріп разом зі стеблом. На дні робимо подушку для огірків зі всіх листків. Та не забуваємо кинути частину хрону, яку нарізаємо дрібніше. Зубці часнику розрізаємо навпіл і теж частину кидаємо в ємність. А далі втрамбовуємо. Беремо огірок за огірком, вкладаємо щільненько без надмірних зусиль у ємність. Один біля одного тісненько, але щоб не пошкодити самі огірки. І через 2-3 ряди огірків додаємо знову шар всіх наших додаткових складників, поки банка не буде повна. Кількість різних листків, часнику, хрону під час заквашування беремо по відчуттях, чи як в народі кажуть, на око. Але ми обов'язково для вас придумуємо в описі якісь числа навпроти кожного складника, щоб ви впевненіше квасили, якщо це для вас вперше. Ось для прикладу той самий процес, тільки в діжці. Теж на дно накидається різне листя, хрін, кріп і тоді закладаються шар за шаром в переміжку зі складниками огірки. Як бачите, в цьому рецепті для пікантності огірків додається ще червоний стручковий перець. Це як одна з варіацій під час квашення огірків. А ви не забувайте писати про свої варіації. Якоїсь особливої методики закладання огірків у нас немає, але тут завжди чомусь хочеться, щоб влізло побільше. Ну, зрештою, потрібно не перестаратися, оскільки для розсолу місце теж потрібно залишити. Стосовно розсолу, його можна зробити самостійно, але хочеться згадати, що є в Україні такі місця, звідки розсіл для квашення витікає прямо з землі. Про одне з таких багатств ми минулого року знімали відео у селі Марківка. В тому відео ви можете побачити, як з природнього колодязя черпають сировицю, тобто воду, в якій розчинена природня сіль вимита з гірських пластів. І цю воду розбавляють та використовують її для квашення. Сировиці навіть солять сало, про це ми теж згадували. Тоді для каналу набрали 5 літрів сировиці і ми спробували огірки квасти в ній. Але якщо сировиці немає, тоді розсіл готуємо самостійно. Для цього нам потрібна вода та сіль. Отже, коли ємність вже досталь набита огірками, тоді вже можна й переходити до розсолу. Це той момент, коли не потрібно нічого придумувати, а варто використати свої математичні здібності. Для заквашування потрібний розсіл від 4 до 6%. Якщо ви хочете повністю контролювати процес, щоб в майбутньому у свій рецепт нести корективи, то все ж варто користуватися не столовими ложками, а зважити сіль, щоб отримати потрібний вам відсоток солоності. І розуміти, що воно дає в майбутньому.
Отже, рахуємо кількість літрів розсолу і на кожну літру додаємо 40-60 грамів солі. Тепер про температуру води. Для прикладу, якщо ми робимо парені огірки, вони ж малосольні, то ми вливаємо гарячу воду. До речі, рецепт парених огірків теж є на каналі. А ось при заквашуванні огірків на довгий термін ми заливаємо воду кімнатної температури. Можна підготувати розсіл спочатку, перемішавши його з сіллю. А можна вливати по літрі, кожен раз додаючи в цю літру ту кількість солі, яка потрібна для досягнення потрібного відсотку. Обов'язково все повинно бути покрите розсолом, бо з часом почнуть заводитися на тій поверхні, яка не в розсолі, різні колонії бактерій. А так солона вода плюс молочна кислота, яка виділяється під час бурдіння, буде захистом і консервантом для всього, що всередині. Можна закрити пластиковою кришкою або ж твіст-офф, але закручувати не герметично, тобто щоб був легенький вихід газів, який буде виходити під час процесів бродіння. Банку можна на кілька днів залишити в хаті чи на веранді, щоб там швидше запустити всі процеси. Але якщо потрібно, щоб квашнина стояла подовше, то відразу несемо в холод, тобто влегши в пивницю і залишаємо собі помаленьку бродити. Для прикладу, діжку, в якій теж неодноразово квасили огірки, ми одного разу в пивницю не заносили. Вона стояла в теплі і вже через 2-3 тижні там були готові огірочки до вживання. Подивіться на цих красунчиків, колір огірків вже говорить сам за себе. Стояти перед цим важко. А ось, до речі, середина зими і стан огірків після 4 місяців бродіння, виключно в пивниці. Хрумтять, аж заслуховуєшся. Їх ми винесли у відео про приготування кролика і робили з них ексклюзивний салат з огірками, цибулею і запашною олією. Після цього багато хто запитував, як ми квасимо огірки і як вони такі файні та хрумкі посеред зими. Але тут головне дотримуватися пропорції солі та правильної температури зберігання. Не повинно бути занадто тепло, щоб процеси бродіння не були занадто швидкими. А це все залежить від пивниці. Дуже залежить. А це вже весна. Тут цей самий 5-літровий бутиль, в який закладалися огірки на початку відео. Для вас це кілька хвилин відео, а насправді з того моменту пройшло більше, ніж півроку. Огірки вийняли з банки, теж хрумтіли, але вже були трішки солоніші, бо за цей час, мабуть, вони вбирають максимум солі. В даному випадку вони ідеально підходять для приготування розсольника чи того огірчаника. Дають кислинку і заодно підсолюють страву. Краще не придумаєш. До речі, пишіть, які страви ви готуєте з квашеними огірками. Ми колекціонуємо всі ваші коментарі з такими відповідями. Дякуємо, що додивилися до кінця. Дякуємо всім, хто підтримує проєкт фінансово. Дякуємо всім, хто пише коментарі, ставить вподобайки та поширює відео. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!